рамках програми «Велике будівництво» з ініціативи президента України було реконструйовано і добудовано відділення екстреної медичної допомоги Лисичанської багатопрофільної лікарні. Саме найбільше надбання нашої лікарні – це комп'ютерний томограф, який встановлений у відділенні, і також медичне обладнання, яке було закуплено за кошти місцевого бюджету, також за власні. Коли люди з непідконтрольних територій будуть переходити до нас і будуть бачити, що в нас тут зміни в Україні до кращого, ніяка пропаганда не зможе вкласти їм в голови, що в нас щось погане. Вони бачать вже там дороги ремонтуються набагато більше, ніж раніше. Вони бачать ремонти шкіл, амбулаторії, садочків. І коли вони побачать такі об'єкти величезні, а це величезні об'єкти, кошторис його під 200 мільйонів доларів, ну, ви знаєте, ця інформаційна війна, яку так само веде проти нас Росія, то ми почнемо насправді давати хорошу відсіч. Перевод.